Привет, дорогие друзья! Вы знаете, что к годовщине вторжения 24 февраля в Европе во всех практически крупных городах прошли массовые акции с участием украинцев. Десятки тысяч, может быть даже сотни тысяч украинцев, а то и миллионы вышли на улицы. И вот нас заинтересовала одна из таких очень крупных акций. Она состоялась в Барселоне. И, в принципе, вот мое желание было без всяких марок, объяснений, своих комментариев донести позицию этих людей. Нас интересовал ряд вопросов, и для того, чтобы получить ответы на эти вопросы, мне кажется, Ольга Шари, вы знаете, справилась великолепно. Далее, без моих пояснений, вы хотели знать позицию, но теперь вы ее знаете, и я нашел ответы на многие вопросы свои. Приятного просмотра, это того стоит. Здесь рядом на Пассаж де Грасси сейчас собираются украинцы. Сегодня третья годовщина войны, и мы будем сейчас общаться с украинцами, будем спрашивать у них, что они думают вообще по поводу мирных переговоров, по поводу того, что делать дальше с войной, почему они участвуют или не участвуют в войне. Доброго дня! Доброго дня. Ви сьогодні прийшли на мітинг в підтримку України? Так. Так. З якою метою? Щоб світ підтримати, щоб світ бачив, що в Україні що потрібна допомога, що Україна бореться далі, що ми не здаємося. І що ви думаєте щодо пропозиції Трампа, що треба зупиняти зараз у такому стані, як ми зараз, зупиняти зараз війну? Ніколи в світі. А за що тоді стільки людей загинуло? Де зупиняти? На того, де вони зараз зайшли? Ніколи в світі. Тобто ви за те, щоб продовжувати? Продовжувати. Хай виматують туди, звідки вони прийшли. На кордони, так. На кордони України, а як же? Ми на своїй землі, ми до них не йшли, ми їх не провокували. Вони з України сосали 70 років з лишнім. Скільки був Радянський Союз, стільки років вони сосали з України. Все, бо їм робити ще не хоче, бо в них тільки горілка на першому місці. А в нас хлібороби. Тобто ви гадаєте до кордонів 91-го року? Обов'язково. І все. Хай буде нині навіть мир. Хай скажуть, що кінець війні, але москалі за границю, на своє місце. Як ви ставитеся зараз до того, що робить ТЦК на вулицях України? То, що робить ТЦК? ТЦК. Ну, є різні, так, всюди. Може бути ще піти після російська пропаганда. Зараз Знаєте, багато, які воювали. У мене брат воює вже з 14-го року, пілот. І він був теж і на передовій в 14-му році, і зараз, як він сказав, я говорю, що там робить то ТЦК? Він каже, Надя, ти знаєш що? Каже, якби я б робив ТЦК, я б його застрілив на місце, отих провокаторів, так? там неоднозначно. Є багато, що хабарі так брали, все є було. такі, є всякі. Але ви гадаєте, хлопці, які тут збираються, їм потрібно їхати на війну, підтримувати зараз? Ви знаєте, я раніше, в 22-му році, я сказала, оті, що повтікали за границю, бо я тут вже 23-й, щоб вони ніколи вже не повернулися додому. Я розумію, от тут вийдуть на мітинг, зараз будуть кричати «Україна, Україна». Якщо ви нормальні українці, ви повинні бути в Україні. Ви підтримуєте зараз Зеленського? Зеленського підтримую, я його завжди підтримую. Зараз не час Зеленського підтримувати. Виборів не буде. Війну ніхто виборів. Ні, неправильно. Зеленський, дякувати Богу, він 6-й президент, але ми тут українці і знаємо, хто є Україна. Корупція страшна, Надя, то, що ви підтримуєте. Не дуже так треба, що корупція. була Вона була, але не така в час війни. Так. Я не рахую, що то корупція, то не доведено. Зеленський – то є людина-патріот, яка цілий світ його підтримує і за ним. То не так, що українці наші, що вони при Порошенку там і порох, а то зеля. Він не зеля. Він, мій син, на 4 місяці старший від нього. Ну, мій син теж він нічого не зробив. А він Україну підняв, що ми є Україна. Ми так, і все. Тобто вибори нам не потрібні зараз? Зараз не час. Зараз не час. Зараз Не час. Ні, зараз не час, бо війна, які вибори. Хто буде голосувати? Хто казав? На переправі коней не міняють.
Зараз ні. Ми повинні бути єдними зараз. І Якщо вам зручно на російській, можете На російській можна говорити на російській. мы должны поддерживать нашего президента. Как бы там ни было, у нас другого нет, и пока война не закончится, не будет. Мы, украинцы, очень любим выборы. У нас, как говорят, 2 хохла, 3 гетмана. Но зараз не время. це такі проросійські такі приказки. Ну ні, это ми самі про себе все знаємо, що ми ніколи не мовчимо, ніколи. Мы всегда выражаем свое мнение открыто. У нас очень демократическая страна. Вот. Но сейчас, Ви вважаєте, зараз є в Україні свобода слова? конечно, зараз є, да, есть перегибы, но вообще Притискають, не треба говорити. девочки притискают, но зараз война. У нас все вольно свои мысли выражают и свое мнение. Всегда так было, есть и будет. Дякую. Сейчас А ви що думаєте, Зеленського треба зараз міняти вибори? Повинні бути? Та не Які треба вибори во время Зеленського. війни? У нас же в Конституції написано, яких виборів во время війни. війни. Після А війни Зеленський, якщо захоче після війни, я б 100% і 300% за ним. Зеленський мільйонером це став людина. президентом, а не воровал. А, Он же заработал свої деньги. а як ви відноситесь до того, що Трамп каже, і Зеленський підтверджує, що вони не знають зараз, де половина грошей, які Там і не відправляли? було А грошей, там тому столько що и не нічого было, не они давало. все в Америке остались. правильно. Теж люди гроші люблять. Всі люблять гроші. І там теж добре дерибаня. І Теперь уже Трамп говорит, что там 60 с чем-то было, а не 300 с чем-то. 350. Половина осталась по дороге. пошли на развитие военно-промышленного Ми говоримо, комплекса в я не Америке. розумію за Зеленського. Я молюся кожен божий день. Молюся за нього. За Зеленського. За Зеленського. Я його як в 95-му кварталі поважала, так і поважаю. Ідемо. Він нас зробив українців, бо Зеленський дійсно зробив Україну. За тих 5 президентів один Зеленський, який зробив Україну, що ми українці. Раніше ми були ніхто. Ми були таке. Дякую. Ну з якою метою ви сьогодні прийшли на мітинг? Підтримати Україну, щоб всі пам'ятали про нас, щоб всі знали, хто ми, де ми, і потрібна нам підтримка. І зараз, як ніколи. Що думаєте стосовно пропозиції Трампа, що треба зараз сідати за стіл переговорів і зупинятися на тому етапі, на якому ми є? Ні. До кордонів 91-го, 2014-го чи зараз? Чи на 91-го. 91-го. Так, в мене позиція така, 91-го. Тобто треба продовжувати війну. Ви знаєте, це дуже тяжке питання. Тому А що стосується дій ТЦК, які зараз на території України, що ви Я в Україні думаєте? не живу вже досить давно, ніколи не була свідком, але я знаю, що відбувається, і це, до речі, проти права людини, я вважаю, якщо чесно. Щодо хлопців, які зараз тут знаходяться, чоловіків, ви гадаєте, вони повинні зараз дуже скрутне становище в Україні, тому що ви бачите, що вже не вистачає чоловіків. Чи повинні вони приймати участь зараз в війні, якщо ми хочемо повернутися до кордонів 91-го року? Це теж таке питання дуже тяжке, бо ми не вправі когось змушувати. А теж може вони допомагають фінансово, якісь фундації донатять. Ми ж не знаємо цього. Тобто це все таке дуже відносне питання. Як ви ставитеся до думки Трампа, що Зеленський – це диктатор? Ну, ви ж знаєте, що це смішно. Тут навіть я не можу нічого сказати, бо це смішно. Він Ви старий думаєте- маразматик рижий, все. Нічого він Ви думаєте, нам необхідні зараз вибори? Вони неможливі зараз. У нас 20% України під окупацією. Вони неможливі зараз. Це Але не- от Зеленський, він сам підписав закон щодо того, що він не може приймати участь у переговорах, заборонено у перемовини з Росією. І якщо він зараз піде на стіл перемовин, це, як ви вважаєте, чи це нормально чи ні? Чи це зрада інтересів України? Теж бачите, в залежності, які будуть умови обговорюватися на цих перемовинах. Так? Ну, ви ж знаєте, що Путін захоче, щоб всі території залишилися. Дивіться, щиро кажучи, ви гарні питання задаєте, і це такі, знаєте, я навіть не відповім одразу. З якою метою ви сьогодні прийшли на мітинг? Підтримати Україну.
Що ви думаєте стосовно пропозиції Трампа, що треба сідати за стіл переговорів і зупинятися зараз на тому етапі, на якому ми є? Думати щось стосовно цієї людини щось важко, тому що все, що відбувається на сьогодні, похоже на неадекватні якісь рішення. Відповідно, тут логічних висновків зробити неможливо, як на мене. Ви гадаєте, ми повинні йти до кордонів 14-го року, 91-го, чи зараз зупинятися і все? Зупинятися зараз і до кордонів 91-го. Як ви бачите план йти до кордонів 91-го року? Воювати? За підтримки Європи. За підтримки Європи. Що ви думаєте стосовно того, що Трамп назвав Зеленського диктатором? Пора на пенсію родому. Добре, і стосовно дій ТЦК на території України, як ви до цього ставитеся? Також складне питання, навряд чи вдасться на нього однозначно відповісти, оскільки ми не були і не бачили зсередини. Але ви згодні з тим, що зараз є дефіцит чоловіків, які можуть приймати участь у війні? Ну, це очевидно, однозначно. Що повинно статися, щоб ви поїхали до України брати участь у війні? Цікаве питання. Ну, я збудував вже своє життя в Іспанії давно, я тут знаходжусь вже давно. І, відповідно, не можна відповісти на це питання. Що ви думаєте, зараз повинні ми проводити вибори президентські чи чекати вже, коли закінчиться? Ну, згідно Конституції України, під час війни вибори не проводяться. Відповідно, потрібно спочатку закінчити війну, а потім вже говорити про вибори. З якою метою ви сьогодні прийшли? Це гарне питання. Чесно кажучи, вже час нагадати всім, що це відбувається 3 роки, правильно? А може і навіть більше, ніж 3, може і 10, а може і ще більше, може вже всі 30 і того більше. І ми виходимо, тому що показуємо нашу позицію, вона ніколи не зміниться. Україна має бути вільною державою, незалежною. І це єдиний показ, що ми можемо робити наразі. Ну, я маю на увазі сьогодні. Ну, як мінімум для цього. Як ви ставитесь до пропозиції Трампа, що треба сідати за стіл переговорів і зупинятися на цьому етапі, на якому ми зараз знаходимося? Ну, чесно кажучи, всі шоковані, і я так само. Дуже сподіваємось на Європу, може вона очухається і почне робити якісь більш радикальні дії, які вона мала робити вже набагато раніше. Тому я вважаю, що наша ціль – це зараз об'єднатися ще більше з Європою, щоб вона нас пустила, і вже пояснювати Трампу, що треба якось по-іншому. Ну, але він така людинка скажена, тому подивимося, що він буде робити. Ви думаєте, ми повинні йти до кордонів 14-го року, 91-го, чи зупинятися? Але я так розумію, що не зупинятися. Ну, взагалі-то, звісно, якщо ви мене запитаєте, то я б сказав, що треба йти і на Курщину далі, треба йти на Кубанщину, бо це історично наші території. Але ми живемо в жорсткому світі, тому я думаю, ні 90, ні 14 не вийде, але обміняти Курську область на якусь частину території, і це вже буде хороший для нас варіант. Як ви ставитеся до того, що Трамп назвав Зеленського диктатором? Ну, це його треш-ток, це його стиль переговорів. Він як там атак, а потім вже веде якісь переговори. Тому сподіваємося, що це просто його треш-ток, бо З глузду з'їхав дід і все. Ну, якщо він не знав, що Путін викрав більше 20 тисяч дітей, ну, то про що можна говорити? Як ви ставитесь зараз до дій ТЦК на території України? До дій ТЦК. Ну, давайте так. В них є план, який вони мають виконувати, і є накази, які вони мають виконувати. А з іншого боку, є люди, які наче розуміють, що треба їм підкорятися, а звісно ж таки є люди, які на цьому спекулюють і намагаються розхитати суспільство і так далі. Вони виконують свою роботу. Ну, в цілому, да, але, звісно, завжди є якісь порушення. Є якісь не без порушень, це 100%, і, можливо, знаєте, коли фіксують одне порушення, і це піднімає хвилю, негативу, да. І це роздувають. Але ж ніхто не показує, коли людина підійшла нормально, спитала документи і сказала, пройдіть до ТЦК, і вона пройшла. Це ж не новина, тому... Що повинно статися, щоб ви зараз приймали участь у війні?
Це теж гарне питання і дуже складне, на яке я собі, мабуть, що кожного дня задаю сам собі від самого початку війни. І може це виправдання для мене, але я вважаю, що все ж таки я більше корисний, коли я умовно приношу гроші. Я розумію, що це так дуже меркантильно так казати, але мені здається, що коли ти розумієш, що ти можеш принести більше користі економічно, ніж на фронті, тому що я взагалі не способний воювати. Що повинно стати, щоб ви зараз прийняли участь в війні на території України? Мені здається, мені треба буде тоді повернутися на 11 років назад, коли я приїхав в Барселону і звідти вже розуміти, шукати відповідь на це питання. Але я погоджуюся з Максимом. Я думаю, що те, що ми робимо, бо я спілкуюся, у мене багато друзів на фронті, у мене багато друзів загинуло. І те, що кажуть вони, те, що я роблю тут, і так, як я допомагаю, щоб я продовжував робити те, що я роблю, і все. З якою метою ви сьогодні прийшли на цей мітинг? Нагадати може всьому світу, що війна ще триває в Україні, бо я бачу, що світ трошки про це забуває. І, до речі, не тільки світ, треба бути чесними, українці теж про це забувають. Це думка Трампа, я не знаю. Я думаю, що це його особиста думка. Я до цього ставлюся, в мене інше враження. Я не бачу поки що для переговорів якихось позитивних зрухів. Ви думаєте, ми повинні йти до кордонів 14-го року, 91-го, чи зараз зупинятися? Ми маємо йти до тих пір, скільки зможемо, скільки це буде вимагати суспільство України, скільки воно буде готове боротися. А що може вплинути на те, що українське суспільство більше не може боронитися і, наприклад, дефіцит чоловіків може вплинути на це? Я вважаю, що ні, не може. Більше впливає бездіяльність політики, влади на те, що Україна не зможе боротися. Не розкриття потенціалу України, бо в України ще є потенціал. Тобто ви гадаєте, що зараз немає, в принципі, такої проблеми з чоловіками? Так, немає проблеми. Є проблема з мотивацією. А як ви ставитесь, наприклад, до дій ТЦК на території України? Зараз їх дуже критикують. Критикують, але теж треба бачити дві сторони, в яких умовах працюють вони, які для них ставляться питання. Я цього не знаю особисто. Але треба шукати більш глибокий смисл, ніж те, що ми бачимо на вулицях. Тобто ви вважаєте, що повинна бути трішки більше мотивації у населення України для того, щоб воювати і щоб не дискредитувати? У населення України є мотивація, немає мотивації у влади. Угу. Що може вплинути на вас особисто, щоб ви поїхали на війну в Україну? Коли моїй дочці виповниться 18 років, тоді можна їхати. Угу. Що ви думаєте стосовно думки Трампа, що Зеленський – це диктатор? Абсолютно не згоден. Ви думаєте, зараз в Україні потрібно проводити вибори? Ні. До речі, а кого зараз вибирати? Ще питання. Тобто у нас, якщо так глобально дивитися, то у нас політична криза, у нас немає кандидатів. А ви гадаєте, відсутність кандидатів якось пов'язана з діями Зеленського, чи просто зараз не той час, щоб були кандидати? Ні, з діями Зеленського не пов'язую, але відсутність кандидатів – це політична криза, і вона не тільки в Україні, в Штатах так само. Тобто величезна країна, яка вибрала, скільки Трампу, 78 років. Тобто не було з кого вибирати молодшого, більш амбіційного і адекватного, будемо так казати. Якою метою ви сьогодні вийшли на мітинг? Якою метою? Підтримати народ України, який вже третій рік поспіль повномасштабного вторгнення бореться з агресором, а насправді вже 11 рік. Що ви думаєте стосовно пропозиції Трампа, що треба сідати за стіл перемовин і зупиняти війну в тих кордонах, в яких зараз ми існуємо? Я думаю, це технічно і по виконанню це неможливо зробити. Тобто ви гадаєте, що треба йти до кордонів 91-го чи 14-го року?
як мінімум до 14-го. Як ви ставитеся зараз до дій ТЦК на території України? Складне питання, я не на території України не можу це прокоментувати. Ви вважаєте, є зараз дефіцит чоловіків, щоб так от їх мобілізувати таким шляхом? Я думаю, що є не дефіцит людей, є дефіцит мотивації людей, які готові будуть піти і захищати. А чому мотивація відсутня зараз у людей? Не складно сказати. Що потрібно статися зараз, щоб ви поїхали і прийняли участь у війні на території України? Складне питання. Багато разів думав, але не можу відповісти. Чому? Ну я сам думав, я для себе не можу відповісти. Що ви думаєте стосовно заяви Трампа, що Зеленський – це диктатор? Не згоден. Зараз Україні потрібні вибори? Прямо зараз ні. З якою метою ви сьогодні вийшли на мітинг? Підтримати нашу країну, підтримати і дати знати світові про нас, що ми є, ми боремося. Ви зараз приймаєте участь у війні, ви приїхали в Європу? На лікування. На лікування? Ага. Ну, я поранений. А де ви приймали участь? Харківський напрямок. Харківський напрямок? І яке у вас поранення? У мене руки не працюють. І у мене до вас таке питання. Що ви думаєте стосовно думки Трампа, що Зеленський – це диктатор? Це повна нісенітниця. Ви думаєте, зараз в Україні потрібно проводити вибори чи ні? Ні в якому разі. Ви, як військовий, можете сказати, що зараз є дефіцит чоловіків, які хочуть приймати участь у війні? Є дефіцит. Як ви ставитеся до того, що в Європі є великий потенціал чоловіків, які можуть поїхати до війни, але вони не їдуть? Чи повинні вони приймати участь у війні? Ну, звісно, вони повинні приймати участь. Так сталося, що вони, скажімо так, хтось легально, хтось втік, назад їх вже не повернеш. Я є з української діаспори, я тут народився в Барселоні. Мій дід, моя бабуся мусили втікти з Сталіна. І тоді моя мама народилася в Німеччині, вона запізнала, мій батько каталонець, я тут народився. А мати Мама українка, так вона вже народилася в Німеччині, якщо вони вже там та пропозиція не можна ніякого. Треба йти до кордонів 91-го року. До кордонів 91-го року? Так, то би було ідеально. Я знаю, що реальна політика часами не є ідеальна, але я вважаю, то цілковито несправедливо і треба далі підтримати Україну від західної країни, бо то є також їхнє зацікавлення, бо вони також є небезпечні, як вони не будуть далі підтримати, бо то може далі тоді повторитися. Ви вважаєте, Трамп назвав Зеленського диктатором. Що ви думаєте стосовно цього? То би було смішно, як то не би було таке сумне, бо то є цілковито неправда. Диктатор є Путін. Там нема звичайні вибори в Росії. У вас такий гарний плакат. Що ви думаєте стосовно пропозиції Трампа щодо того, що ми повинні сідати за стіл переговорів? Если бы переговоры в наших интересах, хоть что-то мы бы получили, какие-то компенсации за то, что полстраны развалили, или сколько людей убили, а так получается, что мы как маленький ребенок, которого изнасиловали, и говорят, что это наша вина. И это все идет от Трампа, это все его политика, это все он как-то пытается что-то добиться в кругах дружбы с Путиным. Поэтому мы считаем, что он предатель. И... Вы думаете, мы должны идти до границ 2014-91 года или останавливаться сейчас? Украина должна быть целой, как была в 91 году. Однозначно, да. Хорошо, у меня тогда такой вопрос. Если идти до границ 91 года, как вы считаете, есть сейчас какой-то дефицит мужчин в войне в Украине? Конечно, есть дефицит, поэтому мы собираем на дроны. Но вы считаете, что например, решился бы вопрос, если бы такое большое количество мужчин, которые находятся сейчас на территории Европы, если бы они приняли участие сейчас в войне? Сильно бы не решился. Люди здесь решает техника. Сейчас другой век, другая война. И мы нашими дронами и нашим новым оружием мы меняем вообще историю войны. И только это может нас защитить. Как вы относитесь к мнению Трампа, что Зеленский диктатор? Никакого не диктатор. Мы его выбрали, и он диктует наши условия. И во время войны он
ведет очень правильную политику. Единственный его грех и минус то, что он не борется с коррупционерами. А так его политика великолепная. И то, что сейчас он отказался от этих подарков Трампу в виде наших редкоземельных ресурсов, это мы его все поддерживаем в этом. И мы вместе, и по большому счету решает даже не Зеленский, а решают военные. А военные никогда не отдадут то, за что убили их друзей, семью и все. Поэтому мы за наших военных, мы даже не за Зеленского. А он тоже, я считаю, что он тоже несет мнение наших военных ребят. Вы считаете правильно, что вот он сейчас запрещает и политические партии, вот пророссийские разные, и медиа, там, ну, в принципе, это правильно? Пророссийские, да. России уже не место в Украине. Хоть мы говорим на русском языке, но это все привело к тому, что мы имеем сейчас. Выборы в Украине сейчас должны пройти или нет? Нереально, я считаю, выборы, потому как нас всех разбросало по всему миру. И военные тоже не могут голосовать, и все по домам попрятались, кто не хочет идти на войну, они не пойдут голосовать, поэтому придут голосовать только те, у которых будет самый большой интерес, а это пророссийское болото, которое ждет победы русских. Хорошо, спасибо вам большое за внимание. Gracias. Слава Україна, Путін хуйло. Руський каравель, іди нахуй. Україна понад усе. З якою метою ви сьогодні прийшли на мітинг? Підтримати Україну, щоб про Україну не забували. Як ви ставитесь зараз до пропозиції Трампа, що треба сідати за стіл перемовин і закінчувати це все? Я думаю, що наше керівництво, воно зробить правильне рішення. Ну, ви, якщо б ви б приймали рішення до кордонів 14-го, 19-го, 91-го чи припиняти? Припиняти що? Припиняти те, що зараз пропонує нам Трамп. Сідаємо за стіл перемовин і на цьому зупиняємося і території не повертаємо. Ну, це означає, що ми зрадимо тих людей, які воювали до цього, і просто залишимо наших людей під окупацією. Ви думаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні для участі у війні? Якщо ми хочемо повертати з території до кордонів 91-го року? Я цього не знаю. Не знаєте? Не знаю. Ви думаєте, чоловіки, які зараз приймають участь тут чи в Європі, вони якось змінять ситуацію в Україні, якщо вони поїдуть на війну? Я не можу цього сказати. Чи повинні чоловіки, які тут знаходяться, приймати участь у війні чи ні? Чи вистачить тих, хто зараз знаходиться на території України? Я не знаю. Це ж 3 роки. Нападіння Росії на Україну. Звісно, ми всі повинні бути тут і розкривати очі Європі, що за падінням України, ну цього не відбудеться, звісно. Слідом буде Європа. Це розуміють повинні всі європейці. Як ви ставитесь зараз до пропозиції Трампа, що ми повинні сідати за стіл перемовин і зупиняти війну? Ну так не буде. Ми на це не погодимося, там віддавати свої копалини або щось, аби там якісь поступки робити територіально. Я вважаю, що на це не піде уряд і там наш президент, тому що народ буде проти. Як зміниться влада в Росії, поскоріш би це відбулося, тоді буде повертання до наших рубежів 91-го року. Я вважаю, після зміни президента Росії, влади, так, почнуться повертатися всі наші території, включно, звісно, з Кримом. Підтримати Україну у боротьбі з Російською Федерацією. Як ви ставитесь зараз до пропозиції Трампа сідати за стіл перемовин і зупинятися на тих кордонах, на тому етапі, на якому зараз ми знаходимося? Ні, в ніякому випадку. Ні, ніколи. Ви за те, щоб ми йшли до кордонів 14-го чи 91-го року? Як мінімум до 14-го, щоб тільки почати перемовини. Але ви згодні з тим, що зараз є трохи дефіцит чоловіків в Україні? Згоден.
І що ви думаєте, що повинно на вас вплинути, щоб ви прийняли участь у війні в Україні? На мене вже нічого не вплине, мені вже 67 років. А от чоловіки, які тут знаходяться, наприклад, чи повинні вони приймати участь у війні? Думаю, що повинні. Але це моральне право кожного. З метою підтримки України і нагадати світу про те, що війна в Україні триває, вона не закінчилась, те, що зараз Україну хочуть продати, і треба нагадувати світу про те, що в Україні війна триває і потрібно її чимнайшвидше закінчити, тому що люди вмирають кожного дня. Сідати за стіл переговорів потрібно, але точно не з тієї позиції, з якою хоче Трамп, і точно не залишати кордони росіянам, тому що це є кордони, затверджені Україною 91-го року. Ви думаєте, до кордонів 91-го чи 14-го року? 91-го. І як ви ставите зараз до дій ТЦК на території України? Негативно, але має право на те, що вони роблять. Є дефіцит зараз чоловіків в Україні? Так, є. Є? А що ви гадаєте стосовно тих чоловіків, які зараз приймають участь тут чи в Європі, в США, чи повинні вони їхати приймати? Кожна людина відповідає за своє життя сама, кожна людина вибирає свій шлях, те, як їй потрібно жити. Я думаю, ці чоловіки, які сьогодні присутні, вони вже багато чого роблять для України, вони донатять, вони пропагандують Україну, вони говорять про те, що війна в Україні триває, тому я думаю, що вони роблять все від себе можливе. Як ви ставитесь до жіночої мобілізації? Позитивно. Підтримати Україну, підтримати взагалі наш народ в такий складний час. Ви думаєте, ми повинні йти до кордонів 91-го чи 14-го? Я думаю, що потрібно зробити як мінімум більш, як це по-українськи сказати, fair reasons to accept this proposition. So, ми в такому вигляді, як це є зараз, це не підходить. А як ви ставитесь до заяви Трампа, що Зеленський – це диктатор? Негативно. А як ви ставитесь до дій ТЦК на території України? Ну, це доволі таке провокативне питання, тому що, не знаю, багато людей від цього не дуже себе почуває. Ну, у них є підстави так діяти? Я не можу сказати, тому що я зараз не там. І я не бачу, як це відбувається, правильно? Тільки я бачу інформацію в інтернеті. Ви думаєте, зараз є дефіцит з чоловіків в Україні? Думаю, так. Що повинно на вас особисто вплинути, щоб ви прийняли участь у війні? Що повинно на мене вплинути? Це хороше питання. Ну, я приймаю участь фінансово. Чоловіки, які зараз тут знаходяться, хтось з них повинен поїхати, якщо в нас є дефіцит мобілізації? Не знаю, не можу відповісти на це питання. Підтримку України, звичайно. Як ви ставитеся до заяв Трампа стосовно того, що нам треба сідати за стіл перемовин і зупиняти? Ні. Ніяких перемовин не може бути. До кордонів 91-го, 91-го? Звичайно. Ви гадаєте, чоловіки, які зараз присутні тут чи в Європі, в США, вони повинні приймати участь в війні в Україні, якщо зараз є така проблема? Я дуже багато знаю, мої знайомі, які тут живуть, вони багато років живуть, 10 або 20 років, тобто вони є українцями, але вони багато років тут живуть. Тобто, наприклад, мій тато, який має 60 років вже і живе тут, після війни, тому що так трапилось. І що? Він каже, говорить, Ріма, каже, я не маю зору, тобто я нічому не допоможу. Це вибір людей жити тут, в Іспанії. А як ви ставитесь до жіночої мобілізації? Тобто, що вона повинна бути обов'язковою? Якщо буде проблема з мобілізацією. Я думаю так, що жінки наші, які живуть в Україні, наприклад, мають, знаєте, таку душевну обов'язок свій душевний піти, допомагати медсестрами, готувати їсти. Повинні йти? Ні, не то, що повинні, вони так підуть. Що повинно статися, щоб ви прийняли участь у війні, наприклад? Чи є така, колись ви думали про це? Навіть в мене донька мене питала, каже, мама, а якщо, наприклад, ти поїдеш до України, на якийсь там час, і тобі скажуть, я кажу, так, піду, звичайно, тому що зараз мій Херсон, уничтожають, так? Я максимально, що я можу зробити, тому що я живу в Іспанії, я завжди репощу все, я доначу. Ви гадаєте, що ми повинні закінчувати війну? Не знаю.
політики знаю. До кордонів 91-го чи 2014-го? 91-го. Ви гадаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні? Не знаю, я не там, я не можу сказати. Але як ви ставитесь, наприклад, до дій ТЦК? Як ви ставитесь до чоловіків, які знаходяться в Європі? Питання, шукайте далі. Останнє питання. Як ви ставитесь до чоловіків, які знаходяться в Європі зараз? Чи повинні вони приймати участь українці? Це кожного діло особисто. Я не можу нікого осуджувати. Як ви ставитеся зараз до пропозиції Трампа, що ми повинні сідати за стіл перемовин, не зупинятися на тому етапі, на якому ми знаходимося? Ох, ще один об'явився разом з Путіним. Маємо надію, що Європа буде з нами, нас підтримає в даний момент і все буде добре. Ви гадаєте, ми повинні йти до кордонів 14-го чи 91-го року? Ми повинні йти до 91-го. Зараз такий кризовий стан, коли ми повинні йти до кордонів 91-го року, але нас змушують сідати за стіл перемовин. Що ви думаєте стосовно чоловіків, які знаходяться в Європі і в інших країнах? Чи повинні вони їхати допомагати країні? Ну, важке запитання, так. Ну, але багато чоловіків виїхало ще на початку 2000-х років. Це не всі виїхали, вже коли почалася війна в 22-му році. Але якщо немає людей воювати? Як немає людей, то я рахую, що є ще. В діях ТЦК винний Зеленський? Ну, я не думаю, що то. Це не є прямі його обов'язки. Є ще й крім того, Як ви ставитеся до заяви Трампа, що Зеленський – це диктатор? Два диктатори зібралися докупи, це і Путін, і Трамп. В Україні повинні зараз пройти вибори? Ну, зараз ні. Зараз не. Щоб показати, що ми єдні і що ми хочемо, щоб війна закінчилася і Путін пішов, куди йому слід іти. Тобто ви згодні з пропозицією Трампа, що треба сідати зараз за стіл перемовин і зупиняти на тому етапі, на якому ми знаходимося? З пропозицією Трампа я не дуже згоден. Ну, хотілося б, звісно, дійти до кордонів 91-го року. В Україні є зараз дефіцит чоловіків? Ну, думаю, так. Як ви ставитесь до дій ТЦК? Ну, коли в державі війна, що робити? Нікому неприємно. Да, тут. І що ви гадаєте стосовно чоловіків, які знаходяться тут? Чи повинні вони їхати на війну? Ну, в принципі, залежить у кого що як. В цілому. Як ви ставитеся до того, що Трамп назвав Зеленського диктатором? Тут матюкатись можна? Чи... Можна. Ну, Трамп, може він там на когось працює, але він людина не дуже. Те, що він назвав Зеленського диктатором, означає, що Зеленський не диктатор. Ви вважаєте, в Україні повинні пройти вибори зараз? Звісно, ні. Stop Russian aggression! Stop Russian aggression! Defensem Україна! Но alla ruina! Defensem З якою метою ви сьогодні вийшли на мітинг? Ми вийшли, щоб не забували в Європі, що в Україні йде війна. За стіл перемовин треба сідати, але на умовах, які для України. Або нам дають зброю, і ми продовжуємо нашу боротьбу, або ми виготовляємо самі зброю, повертаємося до ядерної зброї і забезпечуємо собі безпеку, або ми ведемо війну всім, чим можемо, і перемагаємо Росію. Дефіцит чоловіків є в Україні зараз? Дефіцит чоловіків в Україні є. Чоловіки, які зараз знаходяться в Європі, ось, наприклад, на цьому мітингу, вони повинні приймати участь у війні? Я скажу так, всі ми хочемо жити. Я була в окупації, це дуже страшно. І кожен, скажімо так, інстинкт самозбереження працює. Тому я не можу їх засуджувати. Тому нам потрібно, щоб нам допомагали Європа, Америка, всі, хто можуть, якщо Європа не хоче опинитись на нашому місці. Європа повинна нам давати більше зброї, більше грошей, більше свободи. Тому що Америка викручує нам, нашим ЗСУ, руки
коли ми йдемо в наступ, і це вже всі знають, що 3 рази, коли звільняли Херсон, вони не дозволили добивати росіян, зупинили. Коли контрнаступ був у 23-му році, теж злякались ядерки і теж зупиняли наше ЗСУ. І в 22-му році, коли Залужний хотів іти на південь, теж відбулося те саме. Тобто нашому ЗСУ наші американські партнери не дозволили цього робити. Працювати, не воювати жінки. У жінок діти, у них зовсім інша місія. Щоб, по-перше, підтримати українців, які є за кордоном. Вибачте, я з температурою. Нічого, все окей. Мені дуже сложно це казати. Якщо вам зручніше, може російською? Ні, мені в цілому добре. тяжко. Підтримати українців, які є за кордоном, які досі хочуть додому, досі хочуть до своєї родини, до своїх міст, якщо вони ще існують. І це дуже важливо показати і властям Іспанії, що ми ще є тут, ми ще підтримуємо свою страну, ми дуже хочемо додому, ми дуже хочемо миру і завершення цієї війни проклятої. Ви повернетесь в Україну, коли закінчиться? Запрошуємо українців підніматися, будь ласка. Як ви ставитеся зараз до того, що Трамп пропонує сідати за стіл перемовин? Якщо без мату, то дуже негативно. Дуже. Ви вважаєте, ми повинні йти до кордонів 91-го чи 14-го року? Я вважаю, що не потрібно спогоджуватись з предложеннями, які для нас є негативними повністю. Ви вважаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні? Є. Що повинно вплинути особисто на вас, щоб ви прийняли участь у війні в Україні? Скажімо так, на даний момент я по стану здоров'я не зможу фізично цього зробити. Ті чоловіки, які зараз тут, вони можуть якось допомогти, приймаючи участь у війні в Україні? Звісно, кожна людина повинна робити свій внесок. Я можу привести свій приклад. Я не можу фізично приймати участь у війні, але я є офіційним волонтером. Думки Трампа, заяви Трампа, що Зеленський – це диктатор. Це лайно. Це прям бред. Я не знаю, як це назвати по-іншому. І назвати Зеленського диктатором – це рівно також, як назвати, що Росія не спочинала цю війну, а Україна спочинала цю війну. І це просто слухати цю людину – це... З якою метою ви сьогодні прийшли на цей мітинг? Підтримка України в тяжкий момент. Як ви ставитеся до пропозиції Трампа щодо того, що треба сідати за стіл перемовин і погоджуватися зараз на ті умови, які пропонують Трамп і Путін? Негативно. Ви гадаєте, ми повинні йти до кордонів 14-91 року чи зараз зупинятися на тому етапі, на якому ми зараз? Я не знаю, дуже тяжке питання, я не можу вирішити. Але я вважаю, що потрібно зупинятися, тут потрібно боротися. Треба боротися. Треба боротися. Ви вважаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні? Я не знаю. Певно, що є, тому що зараз прийняли цей закон новий, що молодші... До 18 років. Так. З 18 років. А як ви ставитеся до дій ТЦК? Я не знаю. Тут кожні люди індивідуально, негативно, звісно, але... Що повинно вплинути особисто на вас, щоб ви прийняли участь у війні в Україні? Я не знаю. Це тяжкі дуже питання. Треба думати дуже довго. Ви не думали, що над тим? Думав, але відповіді поки що не маю. Не знайшли? А чоловіки, які тут знаходяться, ви вважаєте, хтось з них повинен зараз в дефіциті чоловіків в Україні повинен зараз їхати приймати участь? Я не знаю. А як ми тоді дійдемо до кордонів 91-го року? Не знаю. Як ви ставитеся до думки Трампа, що Зеленський – це диктатор? Це брехня. Брехня. В Україні повинні зараз пройти вибори? Зараз ні. Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна. З якою метою ви сьогодні прийшли на мітинг? Так, щоб всі українці з'єднають, щоб показати, що ми існуємо, щоб показати, що в нас війна. Ви вважаєте, пропозиція Трампа, що треба сідати за стіл перемовин і зараз зупинятися вже в тих кордонах, в яких ми зараз існуємо,
Це ми повинні це прийняти чи ні? Так, якщо нам пообіцяють, чи там, але нам вже обіцяли, що буде там мир, що вам ніхто на вас не нападе, ще щось там, але то не знаєте, треба вже зброю якусь давати, чи не знаю, якось треба по-іншому то все рішати. А так то я рахую, що скільки далі будуть хлопці вмирати, то не знаю, країна буде помалу руйнуватися, або я не знаю, або вести війська інших країн, так як роблять москалі зараз, що корейців там чи ще щось. Ви вважаєте, ми повинні йти до кордонів 91-го року, 14-го, чи залишити як є? Так, само собою, що кожен українець каже, що до 91-го року, але не знаю, зараз я рахую, що якщо як мінімум до 2014 року, то вже буде дуже добре. Ви вважаєте, зараз є проблема з мобілізацією в Україні? А як же ж? Зараз є дуже то самітно, там в інтернеті то все показується. А як ви ставитеся до того, що зараз знизили вік і вже пропонують 18-річним приймати участь у війні? Безкоштовна освіта? Мені зовсім це не подобається, тому що, наприклад, як то було? Ті, яким 18 років, 25, це працювало. То той же самий воєнний, якому зараз 86 років, я рахую, що це якась дуже сильна повага до того ж самого військового, якому 26 років, чи скільки там. Тому що якщо від 25 років ти можеш піти, там і в тебе будуть ті навчання, там то все, а 26-й, я не можу, я добре кажу чи ні? Нормально. Людина, якій 25 років зараз, вона, будуть там в неї гарантії, там то все. А от воєнний, якому зараз 26 років, він так же само буде отримати, як і прості воєнні. Я рахую, що дуже, дуже нечесно, дуже неправильно. І рахую, що не треба таке вводити в Україні. Ви приймали б участь в цій війні? Як? Ходили. Ви в майбутньому ви б приймали участь? Ви готові до того, щоб приймати участь у війні? Так. Я рахую, що я можу більше тут допомогти, ніж на фронті, наприклад. Тому що, наприклад, зараз я не працюю ніде, але доначу як можу. Наприклад, ходив колядувати цього року з хлопцями, вже 3 роки підряд ходимо колядувати, там збираємо. Я прийшов для того, щоб, скажімо так, не забувати, хто я такий, ким я є. І, звісно, бути частиною українського народу і української культури. Нас зрадили всі, хто могли зрадити з союзників. Оце я можу точно сказати. Але є Європа, яка підтримує нас? Так, звісно, вона нас підтримує, але я вважаю, що вона дає не настільки, скільки вона мала давати допомоги. Грошима чи зброєю? І грошима, і зброєю. Тут в Європі повинні ввести якийсь військовий збір по типу українського, щоб європейці розуміли, що вони повинні трохи більше податків платити, аби підтримати війну в Україні, аби Путін потім не прийшов до Європи. Я думаю, що на це треба звернути увагу європейців, щоб вони так не забували, що відбувається з Україною. Як ви гадаєте, Трамп правий, коли каже, що Зеленський – це диктатор? Ні, це абсолютно маячня. Яким чином, які критерії він вибирав для диктатора, спочатку це розберемо. Він сказав, що Зеленський заборонив партії, медіа, церкву. Я вважаю, що те, що відбувається зараз в Україні, воно не має бути зараз. Ми не маємо так сильно на це, скажімо так, реагувати. Трохи треба зараз позбавити свободи слова для того, щоб не критикувати. І, можливо, якісь зараз, наприклад, декілька днів тому СБУ повідомило про те, що в TikTok, в Telegram розповсюджується інформаційна війна, розповсюджують відео, критика. Чи повинні ми це контролювати і якось редагувати? Ви знаєте, щодо того, що якось забороняти чи ограничувати, я не впевнений, але якийсь міні-контроль має бути, тому що цього вимагає ситуація. Ось саме цього вимагає ситуація. В Україні зараз повинні пройти вибори? Ні. Необхідна зброя, гроші чи чоловіки? В тому числі чоловіки. І чоловіки також. Ви вважаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні? Однозначно так. Що повинно вплинути на вас особисто, щоб ви прийняли участь у війні?
дуже складне питання морально, звісно. Напевно, умови служби, і це те, що лякає чоловіків, і те, що це безстроково. Тобто люди, які йдуть служити, наприклад, в армію, вони не знають, коли закінчиться їх служба фізично. Це може бути на 10 років, поки не закінчиться гостра фаза війни. Я думаю, що це такий основний момент, чому людям дуже складно морально піти на війну. Як ви ставитесь до чоловіків, які знаходяться тут? Вони повинні приймати участь у війні, вони повинні їхати? Складно коментувати, бо я знаходжусь тут, так? Ну, чи повинен я їхати? З точки зору морально вважаю так, але знову ж таки знаходжусь тут, тому дуже складно відповісти. Те, що в країні немає виборів, для мене це нормально, це те, як має бути, через те, що я не бачу можливих способів провести вибори станом на зараз. У вас такі гарні квіти, такі гарні вишиванки. Можна вам поставити декілька питань? З якою метою ви сьогодні вийшли на мітинг? Підтримати Україну. Я б казала, що ні, ще не потрібно нічого віддавати. Не потрібно нічого віддавати. Ви вважаєте, зараз є проблема з чоловіками в Україні? В якому смислі? А? В якому смислі? В тому плані, що зараз немає достатньо чоловіків для того, щоб воювати. Напевно. І що робити з цим, якщо ми хочемо нічого не віддавати? Не знаю, якщо чесно. Як ви ставитеся до того? Давайте я вам тоді поставлю питання. Як ви ставитеся до того, що Трамп зараз пропонує нам сідати за стіл перемовин і закінчувати війну? Справа в тому, що за столом перемовин треба знати, з ким розмовляти. Ми не можемо розмовляти з людиною, яка не дотримує свого слова. Це ненормально. І віддати території, те, що пропонує Трамп, це абсолютно ненормально. Це прецедент буде. І якщо ми будемо віддавати території, то порушиться весь світовий все світове право. Я думаю, що все зміниться, коли в Росії зміниться керівництво, і коли реально вони зрозуміють, що вони зажаті вже. Далі не буде шляху. Не зміниться, не зрозуміють, що робити нам? Воювати. Що робити з тим, що зараз є дефіцит чоловіків в Україні? Я думаю, що ще жінки, наші жінки, українки, вони з такою гарячою кров'ю, що я думаю, що якщо потрібно буде, якщо мій син піде, бо мій син зараз в Україні, я теж піду, розумієте? А він зараз приймає участь у війні? Він не приймає участь, але його всі друзі, які були з ним, їх було 6 чоловік, всі там уже. Він організував великий центр підтримки, і він як ми говоримо, на тилу, без тилу ми не виживемо, розумієте? Якщо мої діти будуть в небезпеці, я піду. А в мене там і внуки ще в Україні залишилися. А ви вважаєте, чоловіки, які знаходяться тут, вони більше допомагають тут, чи, можливо, їм вони повинні приймати участь у війні? Якщо вони дійсно допомагають, хай навіть фінансово, тобто є люди, які приїхали просто заробляти, а є люди, які серце залишається в Україні завжди. Трошечки, знаєте, на російській мові це сказати вонь, оце яке воняє трошечки, от від Трампа воно реально йде. Це не тільки диктатор, він є трошечки, для мене він ніколи не був. Я знаю по бізнесу, людина нечиста, розумієте? Ви думаєте, європейці на фоні того, що робить Америка, повинні нас підтримувати більше грошима, зброєю? Я думаю, що да, європейці зараз повинні об'єднатися. Щоб була гарна армія. Ви вважаєте, що в Європі, можливо, вони повинні ввести якийсь військовий збір по типу того, що є в Україні, для того, щоб підтримувати нас? Якщо вони зрозуміють, вони зараз це не розуміють, якщо вони зрозуміють, що їхні чоловіки не підуть воювати, вони будуть платити за це. За підтримку на Україні будуть платити за те, що ми будемо тим щитом. Якою метою ви сьогодні прийшли на цей мітинг? Тому що це наш обов'язок, як мінімум. Це перше, що має бути, мені здається, в голові у кожного українця, коли він знає, що українці десь збираються, ми маємо вставати і йти. Головний мій мотив був в тому, щоб підтримати Україну для того, щоб знову привернути увагу, по-перше, до повної несправедливості, яка зараз відбувається. Ви згодні з пропозицією Трампа щодо того, що ми повинні сідати за стіл перемовин? Звичайно, ні. А що ви думаєте про Трампа зараз?
що він казав. Він обрав сторону Росії, і він це відкрито показує. Ви думаєте, ми повинні продовжувати цю війну, чи ми повинні йти, як зараз Трамп каже, сідати за стіл перемовин і зупинятися на тих кордонах, на яких ми зараз знаходимося? Точно ні, це буде перемир'я на бумагі, на паперу, але це точно не буде те, що нам потрібно. Зупинка на нинішньому місці буде означати тільки перемир'я тимчасове, яке дасть змогу накопичити ресурси для Росії і піти далі. Ви думаєте, до 91-го року? До кордонів? Ну, так. Бажано. Дуже бажано, тому що інакше це створить прецедент на всесвітній арені для всіх диктаторів. Я точно підтримую. Я думаю, що зараз саме Європа має сплотитися, і саме Європа має дати нам все для того, щоб ми зупинили це. Ви думаєте над тим, що Європа повинна ввести якісь для громадян Європи ввести якийсь військовий збір, тому що ми зараз захищаємо кордони Європи перед можливою війною Путіна в Європі? 100%. Так, однозначно так. Це відповідальність Європи зараз. Як ви вважаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні для того, щоб ми продовжували війну? Скоріше за все, так. Ви як ставитеся до дій ТЦК? Особисто я з розумінням. Не все я підтримую те, що вони роблять, але я розумію, Чому навіщо вони це роблять. Так. А ви? Я скажу, що я однозначно не підтримую те, яким чином ТЦК залучають людей воювати, але те, що це необхідно, так, однозначно. Що робити, якщо не вистачає чоловіків? Чи повинні ми якось впливати на чоловіків, які знаходяться в Європі чи в США, для того, щоб вони їхали приймати участь у війні? Я думаю, що чоловіки, ті, які знаходяться в Європі, вони мають допомагати нам іншим шляхом. Не всі можуть бути на фронті, не всі можуть це робити. І тому ті, хто Європи, мають інший обов'язок. Мені здається, це якраз таки на грошовому спектрі. Що може на вас вплинути, щоб ви особисто прийняли участь в цій війні? Мені здається, ти вже приймаєш участь. Щоб я безпосередньо прийняв участь у цій війні на фронті. Можливо. Чи ви розглядаєте цю можливість для себе? Чи може щось якимось каталізатором виступити для вас, для того, щоб ви поїхали на війну? В якийсь момент накалу обстановки. Який для мене буде означати, що моя участь неминуча. Що моєї допомоги мирної вже недостатньо і що це моя відповідальність йти на фронт і брати участь безпосередньо у бойових діях. Щоб світ побачив нас і якось довести до Європи, до людей, що ми є, ми живі. Що може вплинути особисто на вас, щоб ви прийняли участь у війні? Ну, напевне, якісь бригади, батальйони, які дійсно йде хороша слава про них. Можливо, я б пішов туди. Ви думаєте, зараз немає таких бригад, батальйонів? Ну, у мене, в всякому разі, мало знайомих. Мій брат воював один, він зараз переходить реабілітацію, лікування. Нічого доброго він не згадував про свою частину. І тому не можу сказати за всіх, але те, що знаю, то... Ви не думали поїхати брати участь? Ні, моє життя вже по великій мірі зав'язане. Більшу половину свого життя я живу тут вже. Ви думаєте, європейці повинні платити якийсь військовий збір, наприклад, за те, що ми зараз захищаємо Європу? Однозначно. Чому ціни підросли, життя стало дорожче? Може, комусь це не подобається, але вже маємо реалії на сьогоднішній день, які є. Європейці повинні платити більшу ціну? Звичайно. Звичайно, однозначно, тому що так існує в природі. Не хочеш ти воювати, будь добрий, плати.